Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Дочка української актриси Ольги Сумської знялася у російському серіалі. Попри те, що Сумська з перших днів повномасштабного вторгнення залишалась в Україні та підтримувала свій народ, її дочка вирішила залишитись в Росії і продовжити там будувати свою акторську кар'єру. Майже через два роки великої кровоприлитної війни Антоніна Паперна знялася в серіалі «Постукаю у мої двері в Москві. який я. Адаптацію популярного турецького серіалу. Вона зіграла роль колишньої нареченої головного героя. До слова, паперна мовчить про повномасштабне вторгнення. Вона продовжує жити зі своїм чоловіком, актором серіалу Кухня Володимиром Ягличем і дітьми в Росії. Сумську неодноразово критикували за позицію її дочки, проте Ольга В'ячеславівна завжди говорить, що в неї болить душа за дитину. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Крім того, Сумська не відмовляється від дочки. І каже, що та не просто так мовчить. Я отримую найстрашніші коментарі, повідомлення. Так само і Тоня. Я не знаю, як вона тримається. Коли вона пересилає мені ці повідомлення, я їх читаю. Бажають найстрашнішого. Зізналася сумська в коментарі для одного видання. Проте Актриса підкреслює, що завжди буде на боці своєї доньки. Хто там, той знає, як це важко. Щось сказати, щось написати. Люди зникають, розумієте? Передусім, вона мама своїх дітей, і вона робить усе для того, щоб вони були в безпеці. Вона всім серцем з Україною. Вона українка, передусім. Так її важко сього. Але я не мушу виправдовуватись, я не мушу нічого казати, додала актриса. Нагадаємо, раніше Ольга Сумська звернулась до дочки, яка живе в РФ. Актриса назвала її рідненькою для опису своєї доньки в соцмережах та висловила свою любов до неї. Сумська повторно підкреслила, що не планує відрікатись від паперної через те, що та не висловлює свою позицію стосовно війни в громадському просторі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та тік-ток. Почуємось.